Нове помешкання для нового життя. В мікрорайоні Тернівка волонтери та просто небайдужі люди зводять будинок для сім'ї Охрименко. Останнім часом родині доводилося важко. Вони пережили пожежу, а мати – тяжку операцію. Про багатодітну родину і небайдужих миколаївців розкажуть наші журналісти. Зінаїді Охрименко 36 років. Жінка самотужки, виховує 4 дітей. Двоє з них мають інвалідність. До цього часу родина мешкала в старому будинку. В таких умовах доглядати дітей було просто неможливо. Старий дім, без фундаменту. Ну, просто рушився все время. Плюс пожар, який додався в своїх каких-то мінуси. Понемножечку как бы, стіни підмивались і плюс. Крыша проседала, ну, то есть сама я с этим ничего сделать не могла. Ну, что-то старалась, но что я могу сделать сама? Наразі будівельні роботи тільки розпочались. Зараз закладають фундамент. Волонтер Віталій розповідає, займається доброчинністю з 2013 року. Втім, у його практиці це перший випадок, коли будинок будують з нуля. До цього були в основному ремонти квартир, там таке. Тобто це один из первых глобальных таких, поэтому мы хотим объединить всех. То есть как бы это горе там, да, определенной семьи, мы должны как бы принять его все вместе. И все вместе, если мы это все сделаем, ну, я думаю, что наша страна – это одна большая семья. Поки що волонтери самотужки шукають кошти та робітників. Кажуть, будуть вдячні за будь-яку допомогу. Можно финансово или стройматериалами. Можно просто 50 гривен перечислить, это уже мешок цемента, это уже реальная помощь. До початку зими волонтери планують завершити основний етап будівництва. Потім мають залишитись тільки оздоблювальні роботи. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.